Про це я думаю тільки тоді, коли я в якійсь певній безпеці. Тобто, коли, ну, я думаю про свою сім'ю, у мене двоє дітей, я думаю про свою сім'ю, але думаю тільки в безпеці. Коли ми знаходимося на фронті, в бою, ще щось, ти за себе не переживаєш. Ти переживаєш за комплекс, за людей, за яких, бо ти, я як, ну, невеличкий такий командир, я переживаю за кожного бійця підрозділу. Тобто, в мене комплекс переживання, я їх всіх знаю, я їх всіх люблю. Я переживаю їхні проблеми разом з ними. Розумієте, вони до мене дуже близькі. І, ну, їхні проблеми стають моїми проблемами. І, розумієте, у нас спілкування з їхніми батьками, з їхніми сім'ями, вони мене знають, розумієте, і вони мені надблизькі. Я переживаю на фронті, я переживаю більше за них, ніж за себе. Ми недавно втратили в Вугледарі нашого побратима, позивний Ріо. Як вам сказати, що відчуваю? Втрату частичку себе, розумієте, навіть, ну, присутствую в нього на похоронах. І люди кажуть, ми потеряли частинку громади, ми потеряли частинку країни. Тобто цю втрату, це як, ну, я не знаю, як втратити якусь дуже близьку для тебе людину. Тобто ця людина допомагала, ми ділились там буквально, в нас там в Вугледарі був такий момент, що не було води. Ми ділилися останніми каплями, там, скажімо так, в бутилки, десь ми доставали, топили сніг, неважно, останніми каплями води. Ви розумієте, наскільки ми близькі. Втрата такої, ну, втрата побратима, це, блін, я не знаю, чи можна це уявити і пояснити словами. Це втрата брата рідного, не знаю.